Також росіяни завдали масованого удару дронами та ракетами по об'єктах енергетичної інфраструктури у Запорізькій, Івано-Франківській, Кіровоградській, Полтавській областях, повідомляють в Міненерго. Є значні пошкодження на об'єктах генерації, на яких тривають аварійно-відновлювальні роботи. Ввечері можливі відключення світла по всій країні. З нами на зв'язку Юрій Касіч, генеральний директор акціонерного товариства «Вінниця Обленерго». Мої вітання вам, пане Юрію. Вітаю вас. Прокоментуйте, будь ласка, причини можливого обмеження постачання світла. Саме обмеження постачання, а не відключення. То попередження, верніше, команда, яка прийшла від оператора системи передачі України НЕК «Укренерго» на сьогоднішній вечір, вона саме обмеження споживання електричної потужності. Ці графіки ГОП, так називаємо, вони стосуються виключно промислових підприємств і застосовуються лише за однієї причини. Це можливість порушення балансу між виробництвом та споживанням електричної потужності в окремі часи. Що і фактично, я так розумію, якщо ми команду отримали, воно і є. Команда з 18 до 23 години все це зробити. Наскільки я знаю, оператор системи передачі разом з Міністерством енергетики України зробили все можливе для того, щоб мінімізувати ці обсяги обмежень і залучені всі можливі аварійні допомоги від наших європейських партнерів, але, мабуть, того недостатньо. А скажіть, будь ласка, це мова йде про фізичних споживачів чи підприємства і представників бізнесу і бізнес-підприємства? Промисловість. Тобто то фактично виробництво, виробничі процеси, виробничі потужності наших підприємств на Вінниччині. І то ті графіки будуть стосуватися, і вони так розробляються, 30% від споживання саме групи промисловість Вінницької області. Навіть не 100%, 30%. Що я хочу ще зазначити з цього приводу, що це йде, як би знаєте, перший такий дзвоник. Якщо ті графіки будуть неефективними, тобто, якщо сказали, там, наприклад, команду сказала відключити там, умовно 25 МВт, будуть відключено 20, 15, 10, то все інше, можливо, будуть добирати вже графіками аварійних відключень, які не будуть обирати, чи то буде промисловість, чи то буде побут. Тут доречно, напевне, буде питання, а чи можуть фізичні споживачі, тобто мешканці Вінниці, Вінницької області, якимось чином допомогти і економити, і на чому саме? Я хочу сказати, що в такі часи можуть допомогти як фізичні, будемо казати, побутові споживачі, так і інші промислові підприємства, які, якщо вони мають таку можливість, а мабуть більше неможливість, а бажання трошечки перебудувати свій виробничий процес на ті години, про які я сказав, з 18 до 23, і відповідним чином зробити свій такий внесок в розвантаження нашої енергосистеми. Звісно, що побутові споживачі також. Знову ж таки, те, що ми завжди казали і закликали, переносіть своє споживання великих там стиральних машинки, все інше на години вночі, а не вечірні максимум. Виключайте світло, просто так не паліть його, умовно, в дужках паліть. Не треба його включати везде. Я щиро дякую вам за такі професійні підказки. І так розумію, що поки що хвилюватись надто сильно не потрібно. Дякую вам, пане Юрію. І нагадую нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Юрій Касіч, генеральний директор акціонерного товариства «Вінниця Обленерго». А ми продовжуємо.